Децентралізація влади є ключовою реформою. Якщо не провести її, неможливо втілити ні освітню, ні економічну, ні будь-яку іншу реформу, наголосив голова Верховної Ради України. У нас стоїть сьогодні завдання – посткомуністичну, пострадянську, корумповану, централізовану країну, яка за 24 більші років тільки ствердила цю систему. Маємо її зруйнувати і перебудувати в сучасну європейську систему. Впливати на життя громади зможуть через додаткові повноваження, ресурси, можливості самостійно заробляти та реалізовувати свої ініціативи. Володимир Гройсман пояснив децентралізацію на прикладах. Доходи місцевих бюджетів в першому кварталі, порівняно з минулим першим кварталом 2014 року, зросли на 35%. Консолідований ресурс. Більше 5 мільярдів гривень сьогодні знайшли місцеві бюджети додатково. А це кошти на дороги, тротуари, освітлення, покращення ситуації в дитячих садочках або амбулаторіях сімейного лікаря, або покращення ситуації з транспортним забезпеченням. Це все починає працювати на те, що громада вивільняється. Зруйнована ієрархія прийняття рішень. Сьогодні місцевий бюджет може бути прийнятий, не очікуючи бюджету наступного року. Це означає, що врешті-решт громади починають отримувати свою незалежність. Вагомою перевагою об'єднання громад буде концентрація коштів та можливість їх розподілу на місцях. Крім того, держава продовжить надання субвенції на захищені статті та допоможе реалізувати проекти громад щодо підвищення рівня життя в рамках державної стратегії, продовжив роз'яснення і віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Те, що відбувається згідно добровільного територіального об'єднання громад, воно відбувається на трьох принципах – добровільність, ефективність і фінансова спроможність. І для цього потрібно пройти цей важкий, але дуже позитивний шлях, який приведе до результату такого, я б сказав би, ще й більшого, ніж ми бачимо в Польщі. Зміни впроваджуватимуться комплексно. Децентралізація як адміністративна, так і бюджетна. Зокрема, це і руйнування ієрархії прийняття рішень. Не на рівні області, а у громадах. Кожен регіон буде мати ті кластери, які є інвестиційно привабливими в його напрямку. Нагадаємо, за попередніми даними, на Житомирщині в результаті децентралізації буде утворено 4 повіти, в які входитимуть об'єднані громади, декілька населених пунктів, які виявили бажання об'єднатися. Всі функції району будуть виконувати не утворені повіти, а безпосередньо об'єднані громади. Тобто жодні побоювання щодо переміщення районних центрів, одержання довідок, звернення до установ та інше є безпідставними. Все це забезпечуватиметься територіально ближче, на рівні об'єднаних громад, які будуть рівноцінні за площею. Я тут бачу дуже багато областей.